Весілля під крапельницею. В Дніпрі боєць Збройних сил України побрався із коханою в реанімації. Дарина і Михайло знайомі понад 4 роки, з них 10 місяців разом. Торік, 22 липня, хлопець пішов звільняти рідну землю від окупантів. Минулого тижня на Донецькому напрямку отримав важку мінно-вибухову травму. Нині військовий в реанімації з трахеостомою. Це спеціальна трубка, що допомагає Михайлу дихати. Говорити нареченому важко, але він знайшов у собі сили, аби на церемонії прошепотіти коханій «згоден». Пронести свою любов через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу один до одного. Ви, Михайло, ви, Дар'я. Попереду Михайла ще чекають операції та реабілітація за кордоном. Та Дарина надії не втрачає, впевнена, що разом з чоловіком переживуть всі негаразди та заживуть щасливим та мирним життям. Плануємо на реабілітацію, щоб я поїхала як дружина, завжди була поруч, як його представник, щоб допомагати йому і швидше поставити його на ноги. Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде, повернемося і все купимо, зробимо. Все буде добре. Церемонія одруження саме в реанімації в лікарні вперше. Та медики кажуть, якщо хтось захоче побратися, з радістю підуть на зустріч. Ми теж люди. Ми це підтримуємо. Ми це підтримуємо і це знакове, це продовження життя. А ми стараємося лікувати поранених і теж продовжити їм життя. Цей святковий день молодята розділили з батьками, родичами та друзями. Свідком поєднання двох закоханих сердець стала і сусідка по палаті, кінологиня Лариса Борисенко, яка 26 березня підірвалася на розтяжці. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».